що тебе капітає. Захват за спільний удушаючий. Жми! Мен! Білом-білом захватся, жми! Мен! Далі, нема не було. Мігом, Миколая. Сюди йдеться.
Левшитый, ваши руки. Таня Ханкаичи. Юй! Гаджина! Ямы! Хиркина Сиичи. Юй! Ямы! Штейки Китай. Тайну Кантуни. Юй! Гаджина! Ямы! Хирикена Сини. Юй!
деякі питання. Кані гантачі, ката де мочиш на гіні. Кажеме. Іп. Мен. А на чкю. Кажеме. Іп. Очі і кадзі асає ічі. Кажеме. Іп. Мен. А на чкю. Кажеме. Іп. Широваза, катати ремочи, санка дзе осай, ни. Кач.
you. Catch me. Man! Штейки Татай. Суварь ваза, яко минучи, ні кадзе осая ні. Качмай. Hey!
Йоти мочі, що мені міна діє річі. Кажи мені! А на життю? Кажи мені! Шира ваза. Рьоти мочі, хід же шини інші. Хаджи мене. Катати мочі, коти гаєш і ічі.
Кажме! Мен! Она в житю? Кажме! Что ты, как и катай?
Бушира Ваза. Бушира рет. Рет и мочит Джуваза. Дальше, мэн. Продолжаем.
защиты от ударов ногами. Луки, прямой удар. Кажем. Саша, встаем. Очень далеко.